Парни, у кого есть видео, где журналисты? На педлан. Можешь зайти? А, нет, подожди, нет. На меня какая-то. Вот тут этих попросит, они стояли, когда нас так было, не играли. Они карточку отдали, плечо отдали, карточку. Ну, сейчас спроси, вот. Попередні скарги об'єднали, які були до цього, про порушення прав людини. Попередні скарги захисту чи захисту? Да, було подано дві скарги захисту, які мали розглядатися негайно, тобто в день їх подачі, це було 2 і 4 числа. Скарги стосувалися незаконного затримання. За наслідками розгляду цих скарг суд має оцінити, наскільки законно або незаконно відбувалося затримання і тримання під вартою особи. Якщо суд встановлює, що відбувалося незаконне затримання, а відповідно суд має постановити ухвалу про негайне звільнення особи з-під варти. І ця скарга мала розглядатися в день її подачі. Вони не розглянуті досі, ви всі бачили вчора сиркову виставу, яка називалася «Ми не можемо доставити сюди пана Корбана», потім, як ми пішли з суду, ця можливість з'явилася. І саме на цю норму закону, на яку зараз посилається прокуратура, стверджуючи, що у разі, якщо вже, знаєте, чи ліки в домі, клопотання зайшло, значить давайте слухати клопотання. Це не так, тут має в першу чергу розглянути питання порушення прав людини. Тому ми зараз, я думаю, будемо розглядати спочатку питання, як його затримало, наскільки законно. Про міру запобіжного заходу. Це окрема, так? Це буде, зараз розглядається питання, щоб всі ці скарги перевести сюди в це провадження, і саме, щоб суддя Цокола розглядала це питання зараз. Ну, в принципі, це логічно і правильно. Ром, Так, там просто 2 скарги,